OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Добрий вечір, ми із НАТО. Цей вислів надзвичайно підходить до ситуації, яка склалася із розширенням НАТО, яке вже підійшло до кордонів з Ерефією. Тепер протяжність наземного кордону Росії та НАТО зросте більше, ніж вдвічі. Балтійське море перетвориться на внутрішнє озеро НАТО, а Альянс активізує нову процедуру вступу, яка в теорії може згодом знадобитись і для України. Тож Альянс оголосить, що офіційно запрошує Фінляндію та Швецію до членства, після чого держави-члени спробують максимально швидко, бажано за кілька тижнів, ратифікувати протокол про їхній вступ до НАТО. При цьому, як окремо наголосив Столтенберг, Туреччина зобов'язалася швидко і без додаткових перемов провести свою частину роботи. І для України це позитивний розвиток. По-перше, Сполучені Штати дали сигнал, що не будуть вестись на ультиматуми. Ми чудово розуміємо, що у разі розгляду українського питання можуть з'явитись охочі пошантажувати усіх. Мисна пасивність Вашингтону наперед знижує їхні апетити. А по-друге, вагу має нинішнє ембарго США, яке так мріяв зняти президент Туреччини Ердоган. Зокрема, заблокованим лишається контракт про постачання туркам винищувачів п'ятого покоління, який Сполучені Штати зупинили у відповідь на військово-технічну співпрацю Туреччини та Росії. Вимога штатів дуже чітка. Щоб отримати нові американські винищувачі, Туреччина має відмовитись від російських комплексів ППО С-400, наприклад, віддати їх Україні. Інакше про літаки можна забути. Тож вибір за Ердоганом. Звичайно, є і інші результати саміту. Розширення НАТО до 32 членів – це справжня безпекова революція в Європі, яка серйозно б'є по інтересах Кремля. Достатньо оцінити лише зміну протяжності сухопутного кордону Альянсу та Росії. Зараз вона складає 1200 кілометрів. А після вступу до НАТО Фінляндії ця протяжність додатково зросте на понад 1300 кілометрів одним махом. А це означає відволікання уваги Ерефії, яке нам явно на користь. Не менш важливим стає втрата Ерефією свободи в Балтійському морі, що є дуже болючою для Москви. Крім того, в Мадриді всі підкреслювали важливість того, що рашистський напад проти України мав за задумом Кремля зупинити розширення НАТО, а призвів до рівнозворотнього ефекту. Альянс погодився на вступ нових членів та підтвердження політики відкритих дверей. А це означає, що двері відкриті також і для України. Між тим, вступ Фінляндії та Швеції до НАТО буде проходити за принципово новою процедурою, яку досі вважали неможливою. А ще відомо, що Альянс планує збільшити майже у 8 разів чисельність сил швидкого реагування із 40 до 300 тисяч. По суті, Північно-Атлантичний Альянс хоче бути готовим до війни з Росією, наразі не гарантованою, але, як тепер розуміють у НАТО, цілком реально. І на сам кінець, саміт НАТО ухвалить новий комплексний пакет допомоги для України, тобто набір трастових фондів, які будуть спрямовані на різні напрямки фінансування Збройних сил України, фінансування і, звичайно, переозброєння. І до нашої розмови долучається Михайло Прудник, це керівник відділу міжнародної інформації 5-го каналу. Отже, Михайло, яких рішень чекати від саміту, чи є вже перші домовленості? Ну, власне, тон задав саміту Джо Байден, який анонсував, що Сполучені Штати будуть захищати кожного члена Альянсу, попри загрозу із боку Росії. І вже сьогодні заявив, що перетправляє два додаткових есмінця найближчим часом до Іспанії, на додачу до тих чотирьох, які вже є, а також переправляються американські військові у Східну Європу, зокрема в Польщу. Ну, і таким чином НАТО посилює свою обороноздатність у Східній Європі, водночас закликав не забувати про Україну і підтримувати її військово. Таким чином, зараз країни НАТО як ніколи об'єднані і як ніколи єдині у своїх рішеннях в тому, що Росія є найбільшою загрозою для НАТО, а Україна потребує їхньої підтримки. Давайте послухаємо американського президента. Разом із нашими союзниками ми зробимо так, щоб НАТО було готове протистояти загрозам з усіх боків – на суші, в повітрі і на морі. В один момент Путін порушив мир у Європі і атакував існуючий порядок. Сполучені Штати та наші союзники активізуватимуться, ми посилимося. Ми доводимо, що НАТО зараз потрібне і настільки важливе, як ніколи.
Ну, власне, ще один удар по Росії, яка так боялася розширення НАТО. Туреччина зняла своє вето, і тепер Фінляндія та Швеція, ймовірно, стануть дуже швидко новими членами НАТО. І таким чином альянс розшириться до 32 держав. Фактично, от то, чого боявся Путін, зараз це все відбувається. Ну, і для України це надзвичайно теж важливий крок, тому що так швидко і безпрецедентно НАТО ніколи не розширюється такою швидкою процедурою, тому от на майбутнє, якщо в нас будуть виконані всі вимоги, ми можемо так само претендувати на у майбутньому на членство НАТО, адже цим самим альянс підтверджує, що двері НАТО відкриті для всіх країн. Давайте послухаємо генсека НАТО. Я радий повідомити, що тепер ми маємо угоду, яка відкриває шлях Фінляндії та Швеції для вступу в НАТО. Туреччина, Фінляндія та Швеція підписали меморандум, що вирішує питання, які турбували Туреччину, зокрема щодо експорту зброї та боротьби з тероризмом. Сьогодні лідери країн-членів ухвалять рішення запросити Фінляндію та Швецію приєднатися до НАТО, щоби стати членами альянсу. Після цього почнеться процес ратифікації цього рішення парламентами країн НАТО. Ну і, власне, генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, щоб жодна країна не забувала про підтримку України і також долучалася до надання озброєння, адже, ну, насправді, це є великою загрозою для всього цивілізованого світу, і Україна надзвичайно потребує підтримки, особливо зараз, і від кожної, навіть найменшої країни НАТО. Наскільки відчутною є підтримка України на полях саміту Альянсу? Українська громада у Мадриді, де відбувається саміт, зібрала велелюдну акцію. Десятки, а то й сотні людей зібралися в іспанському місті і тримали досить багато плакатів із гаслами, якомога швидше надавати Україні озброєння, адже українці довели, що вони сміливі, але ото озброєння, яке є в країн НАТО, їм не вистачає. Також наголосили, що те, що робить зараз Росія, це є геноцид українського народу, і про це не має бути ніхто забувати. Ну, і закликають весь світ об'єднатися, щоб протистояти тотальному злу, яким є Путін, і на жодну хвилину не розслаблятися. Ну і фактично більшість лідерів, які прибували на саміт НАТО, вони проїжджали повз посередковано повз цю акцію і бачили, наскільки великою є підтримка українського народу як в Іспанії, так і взагалом по всій Європі. Адже такі акції подібні періодично проводяться в різних містах Європейського Союзу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.